День збільшених повноважень. Верховна Рада ухвалила закон про тимчасові слідчі комісії, який спрощує процедуру імпічменту і відкриває народним обранцям можливість повноцінного розслідування. Ухвалення цього документа нардепи анонсували ще на початку своєї каденції. І от під кінець задумане втілили. Подробиці далі. Практика одного напруженого дня, схоже, вже стала у парламенті традицією. Четвер – час голосування. На порядку денному низка документів нардепи вже зранку під куполом. Три дні поспіль розглядали поправки до законопроекту, який розширює функції тимчасової слідчої комісії. Сьогодні – фінальне голосування. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або несвоєчасно надану інформацію. З самого початку це була наша позиція, щоб відкрити шлях до імпічменту і взагалі надати право ТСК бути дієвим органом, тому що сьогодні це чисто піар-майданчик. А він повинен працювати, він повинен виконувати свої завдання, які йому доручено. І цей закон відкриває шлях до цього сценарію. У нас було дуже багато випадків, коли в парламенті, в цьому, залишки правлячої коаліції приймали закони всупереч Конституції. Перш за все, це мовний закон, так званий, який порушує конституційні права третини населення і наших громадян. І тому ми не можемо підтримувати те, що протирічить Конституції. Головна цінність цього закону – це те, що парламент отримує інструмент для виконання однієї з своїх найважливіших функцій – функції контролю. Врешті 279 нардепів підтримали документ. Тепер парламент має законні важелі для початку процедури імпічменту президента. Щоправда, висловити недовіру главі держави буде дуже складно. За практикою це виглядає так. 226 народних депутатів мають ініціювати це питання. Після цього тимчасова слідча комісія створюється, яка опрацьовує ті обставини, формує свій висновок. Якщо цей висновок буде про те, що є ознаки скоєння президентом злочину, цей висновок направляється для прийняття рішення Верховним судом і Конституційним судом. Без рішення цих двох інстанцій далі рухати процес неможливо. Після цього парламент приймає рішення трьома четвертими голосів. Процедура імпічменту виписана в Конституції, вона є дуже і дуже складною. І тому я би звернувся до президента Володимира Зеленського. Йому би треба було ініціювати внесення змін до Конституції і зменшення цифри фінального голосування, а це 3/4 від конституційного складу Верховної Ради, це математично 337,5, а фактично 338 голосів. Так от цю цифру треба зменшити, ну, для того, щоб ця процедура була реальною, ну, хоча б до 275. Та не імпічментом єдиним. По суті, тимчасові слідчі комісії, у складі яких як нардепи, так і спецпрокурори, мають право розслідувати діяльність будь-яких державних органів. І, що важливо, тепер таємниць від парламенту не буде. Рада отримала можливість контролю над державними органами, над суб'єктами державними або приватними, підприємницької діяльності і так далі, контролювати і впливати того, що раніше не було, а будь-який парламент повинен мати такий інструмент. Ця рада могла реально, якщо б вона мала такий інструмент, не віртуально, а реально розслідувати питання там Іловайського, наприклад, розслідувати питання і впливати на там Роттердам Плюс, та на мародерські і корупційні схеми. Ну і головне, тепер усі висновки слідчої комісії матимуть юридичну силу, а не будуть просто папірцем із висновками. В парламенту дійсно з'являється можливість контролювати владу, контролювати правоохоронні органи, викликати їх сюди, створювати слідчі комісії, в яких будуть і слідчі спеціально призначені, спеціальні прокурори. І головне, що висновки цих слідчих комісій, вони будуть мати процесуальний статус. Це буде юридично обов'язкове. І тоді вже ніхто не матиме можливості їх ігнорувати. Це надзвичайно важливе історичне рішення, і я радий, що я автор цього закону. Але цього мало. Наступним кроком має бути зміни до Конституції про скорочення
чисельності депутатів до 250 чоловік. 450 дармоїдів – багато. Ми даємо інструменти парламентського контролю, але це повинні бути відповідальні люди. Та якщо із законом про тимчасові слідчі комісії в парламенті все було швидко і злагоджено, то з кадровими питаннями не склалося. Народні депутати відмовилися звільняти очільника МЗС Павла Клімкіна. Не підтримали звільнення міністра оборони Степана Полторака. Та не відпустили голову Служби безпеки Василя Грицака. Ці звільнення ініціював президент Володимир Зеленський. Але парламент знову сказав президентові «ні». Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Геннадій Анікєєнко. Подробиці телеканал «Інтер».